Він порівнює себе з казковим героєм. В душі, мабуть, той же Айболіт. Просто, слава Богу, ще не дідусь по віку. Мрія про медицину майбутнього. Мабуть, обща класична хірургія, вона з часом уйде в небытие, оставит лишь приятный след, потому что впереди роботохирургия, нанотехнологии. Інколи його робочий день починається о 8 ранку і завершується теж о 8, але вже наступного дня. В хірургічній роботі дуже часто приходиться жертвувати личним часом. Тобто твій робочий день, він порой становиться нелімітованим. Та найголовніше, він не має права на помилку. Про унікальну операцію, яку провели у 2018 році, говорили не лише в Україні, але й за кордоном. В нашій країні вона була здійснена вперше. 17-річній дівчині видалили кісту правої нирки, яка досягала 5 сантиметрів в діаметрі. Таке оперативне втручання вимагає ювелірного підходу. Юну пацієнтку оперував лікар-новатор, дитячий хірург Дмитро Чеканов. Прооперувати можна було стандартной методикой, когда делается достаточно широкий разрез на боку и киста вылущивается. Операция эффективная, но достаточно травматичная и малокосметичная. Второй вариант, который уже достаточно успешно применяется у нас в клинике, это лапароскопические операции. Но с учетом локализации кисты это было достаточно неудобно. Поэтому было принято решение пойти за брюшинним або по-научному ретроперитоніальним доступом. Дмитро тримає скальпель в руках вже 15 років. Ще студентом третього курсу університету він був асистентом під час оперування. Це був острий апендицит, і мені пощастливилось поасистувати на той момент завідувачем відділенням. На рахунку хірурга вже більш ніж 5 тисяч операцій. Випадки бувають інколи унікальні та особливі, а деяких маленьких пацієнтів лікар запам'ятовує на все життя. До сих час у нас лежить мальчик, який, думаю, запам'ятається на всю життя. Він тільки перевівся із реанімації, слава Богу, з положительної динаміки. Лечення його далеко не окончено, там ще предстоїть ряд операцій. Я думаю, такого не забудеш. Ну, рассказывай, как спал? Да нормально. На спине ничего не болело. Что здесь нового? Ничего. За ночь ничего? Живот не болит? Нет. Хорошо, на перевязке посмотрим. Да. Вміння знайти підхід до кожного юного пацієнта, на думку Дмитра, одна з найголовніших рис для дитячого лікаря. Тобто, заходя в палату или в прийомний покой к ребенку, ну, ти вже по выражению лица примерно понимаешь психотип. Найскладнішим у своїй роботі лікар вважає не стільки саму операцію, як спілкування з рідними. Спілкування з родственниками хворих, особливо тяжких хворих. Не завжди знаходиться взаєморозуміння, вірніше, не завжди батьки готові прийняти щось, тим більше, дуже часто вони самі є першою причиною цих проблем. Працювати хірургом не кожному під силу. При оперуванні незграбних рухів не повинно бути в принципі. Коли починаєш операцію, це як садишся на підводну лодку або самоліт. Тобто ти не слізеш, поки самоліт не приземлиться, або поки лодка не розпливе. Тобто ти заходиш, а як ти вийдеш, ти не знаєш. Під час операції перебуваєш під дуже сильним емоційним напруженням. Вся відповідальність на тобі. Ця напруга щоденна і багаторазова. Это достаточно тяжелый труд. То есть длина операции как бы неизвестна. Комфорт в операционной аж никакой. Да, сейчас, конечно, стоят кондиционеры, но все равно летом жарко, зимой иногда холодно. Ты стоишь под стерильным халатом, тебе жарко, и ты не можешь ни отойти ни в туалет, ни попить воды. Дізнаємося, що у Дмитра є суто чоловіче хобі – полювання. Недавно меня знакомые пригласили на охоту, с тех пор я заболел. Але й під час полювання чоловік знаходить місце для допомоги та порятунку. Ми охотились возле какого-то склада, і проходя мимо, сторож попросив нас о такой услуги. Говорить, там в яму упала собака, уже неділю скуліт, пристріліть її, пожалуйста. Чотири охотника, которых, ну, наверное, такая просьба могла лишь порадовать, не смогли этого сделать. Мы увидели этого несчастного бобика. І, мабуть, потратили около получаса времени на то, щоб витащити з ями.
Напередодні Нового року всі дорослі, як і діти, про щось мріють. Ми просимо і нашого героя написати свої бажання у листі до Діда Мороза. Дмитро пише про найзаповітнішу мрію. Я мечтаю работать в клинике будущего, чтобы это было современное, оснащенное, по первому слову, техники европейского уровня клиника. Знаете, я не могу сказать, кто первоисточник этого слогана, но мне он очень нравится. Делай то, что должен, и будь, что будет. Надеюсь, я буду на гребне волны.